Це будівництво на вулиці Тернопільській, 24 у мікрорайоні Кутківці в Тернополі. Тут ми застали робітників, які проводять облицювальні роботи в будинку. Степан працює на будові близько 2 місяців. Каже, про те, що будинок мав бути двоповерховий, не чув. Без поняття, то все до прораба. Окрім напису «Стороннім вхід заборонено», жодної інформації про те, що будують, хто замовник, хто забудовник, ми не побачили. Не застали на місці виконроба Романа. З ним зв'язалися по телефону, який нам дали робітники. Ми тут у вас на Тернопільській, 24, і хотіли б з вами поспілкуватися. У нас на Тернопільській, 24, а де це? Я не прораб. Це трошки не по адресу. І ще не можу вам допомогти. За коментарем ми звернулися до відділу Держархбудконтролю Тернопільської міської ради, який і виявив порушення. Інспектор відділу Анатолій Онищук розповів, що замовник будівництва на вулиці Тернопільській, 24 – приватна особа. Звернулися до відділу Держбудконтролю Ямнюк для отримання дозволу на виконання будівельних робіт з будівництва індивідуального житлового будинку з блокованого типу не вище 2 поверхів з урахуванням мансарди. Однак візуальним оглядом на місці, на підставі звернення громадян, було виявлено, що вже збудовано будинок на рівні 5-го поверху. Чим заборонено щодо вимоги будівельного паспорту і державних будівельних норм. Замовника будівництва зобов'язали за місяць виправити порушення, розповідає Анатолій Онищук. Це або демонтаж даних лишніх поверхів, або ж приведення у відповідність до норм перероблення всієї документації. Якщо замовник не виконає цих рекомендацій, матеріали роботи комісії передадуть правоохоронним органам та до суду, каже Анатолій Онищук. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.